Життя – найдорожчий подарунок. Здоров'я – найважливіша частина життя. Вакцинація рятує 3 мільйони життів в світі щороку. Але, на жаль, не всі це розуміють. В Україні з 5 дітей лише одна вчасно щеплена. Має достатній імунітет, аби протистояти смертельним хворобам – кір, дифтерія, правець, поліоміеліт та інші. Нехай кожен з нас без винятку зрозуміє – вакцина – це друг. Саме вона надає чи не єдиний захист від смертельних інфекційних хвороб. Вакцинація – це профілактика. Попереджати хвороби краще, ніж їх лікувати. Вакцинація діє та захищає. Запитайте про імунізацію у фахівця. Громадська організація «Батьки за вакцинацію» об'єднує свідомих батьків, професійних лікарів та відповідальні ЗМІ у розумінні необхідності імунізації. Вакцина – це імунітет. Здорова нація – безпека держави.